Пане Павловський, ви не злякались, підійшли до трибуни. Пане Павловський, кілька... Розкажіть, Павловський, як ви сприйняли реакцію Верховної Ради, коли сьогодні депутати складали присягу? Я дуже дякую. Я хочу сказати, що мені приємно, що дали мені можливість виступити з головної трибуни і присягу прийняти так, як воно повинно бути. Я вважаю, що я людина, як українець до восьмого коліна, представляю серце і душу Черкащини, місто Черкаси, Шевченківський край, і буду служити на благо України і славетно міста Черкас. Ви будете голосувати за бюджет? Які вам лунали з трибуни? Що вас просили зробити? Мене просили заспівати. А то ви будете співати в Верховній Раді? Я спитаю, що мене просили. Я дуже задоволений, що я приступив сьогодні до виконання обов'язків. Думаю, що я постараюся, щоб були задоволені і Україна, і славетне місто Черкас. А до якого комітету? Народ, я тільки, як кажуть, тільки з пилу жару. Мені потрібно відійти от від цього, тому що я попав в таку атмосферу, яку я... Такого ще не було в новітній історії України. І ця атмосфера, яка сьогодні є, мені дуже важко психологічно було. Мені приємно, що депутатський корпус розступився, дав мені можливість присягу прийняти. Голосувати за бюджет будете? Я ще не знаю, я ще не приступив. Я не бачу ні бюджету, нічого. Атмосфера нагадує шоу, пане Михайло? Ні, це. Ну, я хочу сказати, якщо взяти шоу і Верховна Рада, то тут жесть. Це моє таке враження. Жесть, повна жесть. Я так відчуваю. Психологічно це дуже важко пережити. Так що я дуже дякую. Все буде добре. Скажіть, але яка пісня зараз відповідає найбільше вашому емоційному стану зараз, в даний момент? Так? Приречений на любов. Дякую.